Слухай, у мене вопрос до тебе. А який зараз год вообще? Що чесно, 2023. Знаєш, судя по тому, що ти мені оті щоти принесла, щоб я на них щось считав, то у мене таке враження, що 23. Що важко було калькулятор принести? Ти принесла набуба щоти, тобі грайся. Здрасте. Ти ще принесла оті китайські палочки, які треба одну до одної складати і считати. Це вообще якийсь регрес.